Вітаю вас, шановні користувачі порталу Освіта онлайн. Ми продовжуємо розглядати особливі форми дієслова. Даний цикл уроків присвячений дієприслівникам. Отже, дієприслівник це незмінна форма дієслова, яка, пояснюючи присудок, називає додаткову дію. Відповідає на питання, що роблячи. Що зробивши? Наприклад, малюючи, міркуючи, пишучи, читаючи, малювавши, міркувавши, писавши, читавши, і так далі? Зверніть увагу, що основна дія, названа у реченні дієсловом присудком, і додаткова дія, та, що виражена дієприслівником, так, завжди виконується одним предметом або особою, тобто підметом. Тут дуже часто бувають помилки. От давайте розглянемо такі речення. «Ідучи по вулиці, дівчина співала пісню. Так? У цьому реченні основну дію співала, так? і додаткову дію «ідучи» виконує дівчина. Так? Тобто все граматично вірно. Це підмет, Дівчина це підмет. Тобто, дівчина, що робила, співала, і дівчина йшла, так? Тобто, додаткова дія, «ідучи». Тому таке речення є правильним. Натомість у реченні, ось дивіться, ідучи по вулиці, з дівчини злетів капелюх. Так? Дієприслівник вжито невірно. Чому? Тому що додаткова дія, так, тобто дієприслівник, і основна дія належить різним суб'єктам, тобто виконавцям. Додаткова дія стосується дівчини, тому що, звісно, що дівчина йшла по вулиці. Так? А основна дія стосується капелюха. Звісно ж, капелюх не міг іти по вулиці. А в нас має бути, що і присудок, і дієприслівник, тобто тут в нас це обставина, мають відноситись до однієї особи або до одного предмета. Якщо ж зрозуміти це речення буквально, як нам його треба виправити, то виходить, звісно, ми зрозуміли, що нонсенс. так? Капелюх йшов і, і злетів. Не може бути такого. Таким чином, у реченні дієприслівник недоречний, його треба прибрати. Так? Е, яке має бути речення? Коли дівчина йшла по вулиці, так, з неї злетів капелюх. Тобто ми робимо складно підрядне речення. Так, морфологічні ознаки дієприслівника. Він має доконаний і недоконаний вид. Так? Теперішній і минулий час. І він незмінний. В реченні виступає обставиною. Давайте розглянемо приклади. От перше речення. Закінчивши лекцію, викладач пішов на перерву. Викладач пішов і закінчив. Так, тут все вірно. Значить, що зробивши, ось у нас дієприслівник закінчивши, так, це доконаний вид, так, що зробивши так, і минулий час. Ще одне речення. Слухавши вірші про кохання, він завжди згадував її. Він згадував і він слухав. Так, все вірно. Значить, розбираємо, слухавши. Що робивши? Да, Недоконаний вид, ну і, звісно, минулий час. Ще один приклад. Сніг іде, і сяйво розсіваючи бліде, зволожує афіші і обличчя. Сніг іде, і зволожує. І розсіває також сніг. Значить, Це вірно. Да? Значить, Розсіваючи, що роблячи недоконаний вид, але вже час теперішній, зараз він це робить. так? Ще один приклад. Співають ідучи, дівчата. Дівчата співають і йдуть. Е, тут все вірно. Значить, Що роблячи, ідучи, це недоконаний вид, і зараз це вони співають, да? теперішній час. Дієприслівники дуже легко знайти у тексті і відрізнити від інших форм дієслова за характерними суфіксами. Це суфікси ачи, ячі, учі ючі, або ши в ши. Ну, до цих суфіксів може приєднуватись афікс ся або «сі». Ну, Це в поетичних творах. Наприклад, там. Е, от суфікси схиляючи, ючі, шукаючи, знаходячи. Перехилившись, бачите сі постфікс, і піймавши, наприклад. Давайте виконаємо тестове завдання. Діє прислівник відсутній у реченні. Варіант А. З моря вставала рожева зоря, розмальовуючи його безкраю просторінь привабливими кольорами, немов стеля, чи перед козацькими чайками рожевий килим. Отже, шукаємо. Слова із суфіксами учі чі, ачі, ячі або шивши. В нас є тут розмальовуючи, що роблячи і стелячі, «ячі», що роблячи. Отже, в цьому реченні є дієприслівники. Варіант А не підходить, варіант Б. Згодом золоте сонце, не виникнувши ще з моря, послало свій промінь під небо на білі хмарки. Значить, дивимося, є в нас слово виникнувши. Суфікс вши. Так, отже, це дієприслівник, що зробивши, да? варіант Б не підходить. Варіант В. Тоді чумацький шлях довго дивиться згори на засніжену хату, й будуть мрії, про ніким ще не бачені далекі світи. Так, ну слів з А чи я чи учуючі, шивши, немає. А є в нас тут ще одна особлива форма дієслова дієприкметник. Бачені. Так, Відбачити. Так, не бачені світи. Значить, варіант В нам підходить. Тут немає дієприслівника, а є дієприкметник. Варіант Г. З півночі дихнув вітерець і, понадимавши на чайках вітрила, погнав їх туди, куди направляли керманичі на схід сонця. Бачимо, понадимавши. Так, Шивши, значить дієприслівник, що зробивши. Варіант Г не підходить і варіант Д. Козацька рада, оглянувши пробу комишеву, схвалила. Воздвигнемо. Значить, тут що в нас є? Оглянувши. суфікс «вши» – значить, це дієприслівник. Таким чином, дієприслівник відсутній у реченні у варіанті В. А тепер давайте розглянемо, як же творяться дієприслівники. Дієприслівники недоконаного виду теперішнього часу. Творяться від основи теперішнього часу дієслова недоконаного виду за допомогою суфіксів. Учі або ючі дієслів першої дієвідміни. Наприклад, пишуть значить пишучи, слухають, значить слухаючи. І за допомогою суфіксів аче від дієслів другої дієвідміни. Наприклад, бачать, бачачи, «креслять» – «креслячи». Дієприслівники доконаного або недоконаного виду минулого часу творяться від основи інфінітива, дієслів доконаного, рідко недоконаного виду за допомогою суфіксів. Суфікса «ши» після основи на приголосний звук, наприклад, бігти, бігши. І за допомогою суфікса вш після основи на голосний звук, наприклад, писати, писавши. Знати, знавши. Зверніть, будь ласка, увагу, що можна використовувати і ось таке правило. Дієприслівники минулого часу утворюються від основи дієслова минулого часу чоловічого роду за допомогою суфікса ШИ після основи на приголосний і «вши» після основи на голосний. Наприклад, брав, так? це минулий час чоловічий рід. І дієприслівник брав ши: купував, купував ши. Приніс, приніс ши. Спік, спік-ши, став, став ши. Дієприслівники можуть утворюватись і від зворотних дієслів «нася» або «сі». Афікс зберігається. Наприклад, слухаються, слухаючи с, запізнитися, запізнивши с. Отже, давайте виконаємо ще одне тестове завдання. Перше завдання. Дієприслівники недоконаного виду можна утворити від обох дієслів рядка. Зверніть увагу, що можна утворити дієприслівники недоконаного виду, тільки від дієслів недоконаного виду. Отже, дивимось саме на дієслова. Варіант А. Співати описати. Значить, співати, що робити? Недоконаний вид, вида. Значить, має бути співаючи, можна утворити, Так? описати це, що зробити. Так? Значить, це доконаний вид дієслова. значить, буде описавши, що зробивши. Отже, варіант А не підходить. Варіант Б струсити, вигукувати, струсити, що зробити, значить, доконаний вид дієслова, Да? Буде струсивши, значить, не підходить, а вигукувати, що робити. Ми можемо утворити дієприслівник недоконаного виду буде вигукуючи. Так, Але Б не підходить. Варіант В. Скласти, плавати, значить, скласти, що зробити, значить, доконаний вид. І буде склавши, не підходить. А плавати, що робити, недоконаний вид дієслова, значить, ми можемо утворити дієприслівник недоконаного виду. Наприклад, плаваючи. Так? Але В не підходить. Г крутити, ставити. Крутити, що робити, так, можна утворити дієприслівник. крутивши, так, що робивши. Далі ставити, що робити, так само недоконаний вид. Значить, можна утворити дієприслівник що роблячи, ставлячи. так, теперішній час. Значить, варіант Г нам підходить. І варіант Д – розкрутити і летіти. Розкрутити це що зробити, значить, має бути розкрутивши. Не підходить, а летіти що робити. Значить, можна утворити летівши. Так, що робивши. Значить, летіти підходить, але де невірно. Правильний варіант Г. Друге тестове завдання. За допомогою суфікса «я» чи утворюються дієприслівники обох дієслів рядка. Так, згадуємо, що суфікси а чи я, чи додаються до дієслівних основ другої дієвідміни. Таким чином шукаємо дієслова другої дієвідміни. Варіант А. Писати, сидіти. Так, писати третя особа множини буде, вони пишуть. Так, Значить, утють, значить, буде пишучи, не підходить. Сидіти, сидять «ать-ять», да? значить, сидячи. Значить, сидіти підходить, а писати не підходить. Варіант А не підходить. Варіант Б. Стояти, плакати. Значить, вони стоять, тять підходить, стоячи буде. Так, А плакати вони плачуть. Значить, плачучи, не підходить. Варіант В. Малювати, клеїти. Значить, вони малюють, значить, буде малюючи, нам не підходить, нам треба ачіячі. А клеїти, вони клеять, значить. Клеяче. Підходить. Але варіант В не підходить. Варіант Г. Сипати вони. Так, третя особа множини, підставляємо. Вони що роблять? Сиплють, значить, буде сиплючи, нам не підходить. Так? Боротися, вони борються, значить, буде борючись. Так, тут «ся» ще й в нас, отже, частка «с» залишається, не забувайте. Але варіант Г нам не підходить. Варіант Д. Лежати, ловити. Вони лежать, «ать-ять», значить, лежачи, підходить. Ловити вони ловлять. Чергування вивли, не забувайте. Так? Значить, і в дієприслівнику зберігається ловлячи, чергування зберігається, так, і суфікс ячі. Отже, варіант де нам підходить.